101-ша Закарпатська бригада територіальної оборони отримала із рук генерала Валерія Залужного бойовий прапор. Про це повідомили у телеграм-каналі 101-ї бригади ТРО. У повідомленні бригади зазначили, що президент України доручив головнокомандувачу Збройних сил України генералу Валерію Залужному вручити прапор 101-й бригаді територіальної оборони. Від імені бригади бойовий прапор отримав командир бригади полковник Заворотнюк. Вручити бойовий прапор 101-й бригаді територіальної оборони як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця Збройних сил України віддано служити українському народові, мужньо, вміло і непохитно боронити українську державу. Йдеться у грамоті, підписаній президентом України. У повідомленні додали, що наразі бійці 101-ї Закарпатської бригади ТРО несуть службу на Сумщині та Харківщині.